Харків'яни, жителі малоквартирних стареньких будинків, попри справну виплату квартплати, змушені власним коштом вирішувати всі комунальні проблеми. Міська влада на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Тереховим ігнорує потреби містян. Чому так відбувається, з'ясовували журналісти вечірніх новин. Невеличкий двоповерховий будинок на 8 квартир, розташований у промисловому районі середмістя Харкова на вулиці Польовій. Споруда на балансі міста, жителі справно сплачують квартплату. Проте ані міська влада, ані комунальники станом будинку не опікуються. Харків'яни, які тут проживають, вже втратили надію дочекатися ремонту будинку. Говорять, звикли обходитися власними силами, проте і їх вже не вистачає. Ой, ой. Вони зараз розсипляться. І оця ржика ноль. Там під'їзди поремонтували, а до нас руки не доходять. Взимку за температурою нижче мінус 10 градусів коридор промерзає. Єдиний обігрів – це труба посеред коридору. Ось стояк іде, оце за счет нього гарячої труби, вроді би. Ситуація з постійними ремонтами за свій кошт допекла мешканців двоповерхівки. На сайті міської ради вони виклали петицію. Проте на можливість її розгляду можна навіть не сподіватись через невелику кількість жильців. Чому така несправедливість до доброчесних платників комірного? Жителям не відповідає ані жилкомсервіс, ані міська влада. Я знаю, що писали і в ЖЕХ, і ще куди-то, щоб зробили лестницю. Ну, ви бачите, як виходить, гроші платимо, а... І так, це все, що це ми самі робимо потихоньку. От ЖЕК нові. Від нехтування з боку комунальників та міської влади у Харкові страждають жильці багатьох малоквартирних стареньких будинків. Нагадаємо прикру ситуацію зі стіною, що обвалилася у будинку по вулиці Котляревського, 3. Ми розповідали про це комунальне лихо і бідкання харків'ян ще на початку вересня. От представте собі, що таке, якщо пойде дощ. Це абсолютно ні на чому не держиться. Абсолютно. От я говорю, ми прикрили. Це вже самі лично залили. Просто прикрили. Я зараз уберу. Я просто прикрила. Я боюсь ужасно дождя. Вот, ну представьте, это, ну я не знаю. Мария, осторожно. Не боюсь, да. Я не полезу. Ну камни, вот, эти, вот, кирпичи вылазят. Ни на чем оно держится, абсолютно ни на чем. Ни на чем. Ну и посмотрите дерево в каком состоянии. Все гнилое. Все, вообще, я не знаю вообще. Я в ужасе, честно, я просто, меня слезы давят. Я говорю, я 40 лет прожила, и вот, не знаю. Просто бьемся. Мне, собственно, мне идти некуда, у меня это единственное жилье, которое есть. Она давно уже была такая вот, просто писали это соседи в город, куда сделать ремонт. А город же никак, ну, люди делали, начали делать сами уже. Потому что еще чуть-чуть вообще полностью рухнуло б. Люди спали б на улице. Выпавшие кирпичи под крышей, да, вообще. Звертали коллективно от всего дома. Да. И все відповідь... жильцы. Як бачите, ніякой. Наразі ми зв'язалися з господаркою постраждалої квартири і з'ясували, що обіцяного комунальними службами ремонту стіни жителі будинку не дочекалися й донині. Все, що отримали від міської влади, це пропозицію зашити діру гіпсокартоном. З настанням холодів люди змушені були власним коштом купляти цеглу та відновлювати стіну. Тож пріоритети міської влади наразі очевидні. Ремонти, якщо і робляться, то у будинках з великою кількістю жителів, ймовірно, з розрахунком на якомога більшу кількість потенційних виборців. Цей принцип неодноразово озвучувався на депутатських комісіях міськради. Тож, за такої політики міської влади, зокрема на чолі із нині виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Тереховим, харків'янам, які проживають у малоквартирних будинках, на вирішення комунальних проблем можна і не сподіватися. Еліна Бардакова, Євген Серіков, вечірні новини.